Премудрість прості, вислухай мося, Євангелія миру сіх. Духові Твоя, Ану. Матея, Святого Євангелія, читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь до кого? Мені прирівняти рідце, він подібний до дитят, що сидять на Майдана та кличуть до інших, кажучи, грали ми вам на сопілці, та ви не танцювали, співали ми вам жалобної, та ви не били себе в груди. Прийшов був Іван, що не їв, не пив, і вони кажуть, він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть, оцей чоловік не нажера й п'яниця, приятель митарів і грішників, виправдалася мудрість власними ділами. Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільший очут, за те, що не покаялися. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Тобі! Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялись. Євангелії ми крайне рідко зустрічаємо місця, де Господь промовляє різко, або твердо, або ж категорично. І сьогодні Євангеліє каже про те, що Господь докоряв тим містам, які не покаялись. Докір – це щось неприємне в житті. Коли нам щось хтось докоряє, ми, як правило, чуємося дуже некомфортно, дуже часто хочемо оправдатися саме задля цього. Чому ж Господь докоряє? Бо чуда – це не просто чуда, це знаки Божої присутності. Через ті чи інші знаки Господь давав про себе знати, а люди цього не зауважили, цього не усвідомили, і це не досвідчили. І це не є справа старого заповіту, де ці знаки Божої присутності являлися. Це лише справа життя Ісуса Христа. Це є життя кожного з нас. Коли ми є уважні до свого життя, то можемо зауважити, скільки різноманітних чуд стається. Може, не якихось великих чуд, а тих ще інших, тих інших знаків, знамень, подій, які нам являють присутність Божу в моєму житті. Безконечно разів. Щось ставалося безвихідне, і Бог давав рішення. Щось ставалося таке тупікове, і Бог показував світло в кінці тунелю. Ставалася якась криза, яка не знаходила в нашому інтелекті, розуму, рішення. І в якийсь момент це легко і просто розв'язалося. Бог дає знати про свою присутність. І про це є дуже важливо пам'ятати. Бо це мій досвід Бог. Те, що ми почуємо на проповіді, ну це чийсь досвід. Те, що ми прочитаємо в книжці, також чийсь досвід. Те, що почуємо в тій чи іншій розповіді, ну хтось ділиться тими чи іншими знаками Божої присутності в його чи її житті. Але коли ми дивимося до нашого життя, це наш особистий досвід, де Бог дав про себе знати. І це дуже важливо пам'ятати, це вже важливо усвідомити, бо Бог не дає просто так себе досвідчити, просто не дає ті чи інші події. А Бог дає, щоб ми зустріли Його, пізнали, змінилися, навернулися, стали праведні і святі. Тож, вдивляємося, не в чиєсь життя, це є добре, але здебільшого в наше життя. І подивімося, скільки велику кількість знаків, чудес і знамень Бог давав. Як Бог є присутній в житті кожного з нас. Амінь.